У православних східного обряду сьогодні свято Вознесіння Христового. Його відзначали у храмах по всій країні, зокрема і в столиці. Як саме бачила Юлія Жешко. Попри те, що сьогодні будній день, до Києво-Печерської лаври з'їжджаються люди. Відклавши повсякденні справи, вони відзначають свято Вознесіння Христового. Сьогодні він іде до Отця Небесного, сяде праворуч слави Божественної природи і приготовить разом з тим для нас місце, щоб і нас з собою взяти туди. Але ж він лишає для нас своє благословіння. Провів святкову службу намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Під час процесії Успенський собор був повністю заповнений. Люди зізнаються, святкування перетворилось на сімейну традицію. Це в першу чергу необхідно всім нам теж вірити, тому що те, що в чому віримо, це завжди матеріалізовується. І, звичайно, якщо ми будемо вірити в добро, в щось хороше, в мир, то, звичайно, це і прийде до нас всіх. Да, это семейная традиция, и я, мне нравится здесь ходить, тут очень как-то мне нравится вообще. Сегодня у меня день рождения, для меня это праздник двойной. Про те, що свято сьогодні подвійне, нагадав і митрополит Павло. Я сердечно вітаю з великим і радісним святом Вознесіння. Нехай Господь вознесе кожного душу тут на землі, в молитві, в справах добрих, щоб ми творили, помагали друг другу, щоб не чинили ніяких козні друг другу, а мали завжди ту любов, про яку він нас навчав зі святом, і нехай Господь оберігає і хранить кожного з нас. Я сьогодні хочу привітати всіх журналістів з Днем журналістики, тому що ви на поприщі великої справи. Ваші труди равноапостольні. По закінченні служби священники і віряни здійснили хресний хід. Юлія Жешко, Андрій Юрковий, подробиці, телеканал «Інтер».